Водій не помітив навіть того, що там він зачепив цю клумбу для квітів і не зрозумів, чого так. Та там автомобіль їде не так, як зазвичай, не так, як треба. Дуже добре, що ніхто не постраждав, хоча це вже був вечір п'ятниці, там багато людей, які просто прогулювались пішки. Крові у нього було більше 2 проміли алкоголю. Було дуже приємною такою несподіванкою, що сьогодні він вибачився і попросив, щоб я передав ці вибачення там всім, хто приймав участь. Дійсно, було дуже приємно і несподівано, і це у нас такий перший випадок взагалі, що людина прийшла і вибачилась, зрозуміла, що там щось зробила не так.